поліціянти затримали двох чоловіків, яких підозрюють у побитті прикордонників. Затриманим інкримінується 296 стаття «Хуліганство, вчинене групою осіб». Нагадаємо, у неділю близько 23 години на лінію 102 надійшло повідомлення про бійку в маріупольському кафе. На місце були спрямовані наряди патрульної поліції та слідчо-оперативна група центрального відділу. Було встановлено, що між групою відвідувачів та охороною закладу сталася сварка, в результаті якої 34-річний підполковник Станіслав Керот отримав перелом нижньої щелепи. Також тілесні ушкодження у прес-офіцера Донецького прикордонного загону Валерії Карпеленко. Співробітниками центрального відділу поліції встановлено, що до побиття двох офіцерів Державної прикордонної служби причетні двоє чоловіків 1999 року народження. Попередньо встановлено, що дані особи проходили стажування в службі охорони підприємства.